Де у Дніпропетровську можна побачити клоуна? А хоча б у лікарні. Доктор Клоун – таку назву має проєкт благодійного фонду, спрямований на швидке одужання дітей. Веселі персонажі приходять до лікарняних відділень та вдаються до дієвого засобу – сміхотерапії. Такий рух розвинутий по всьому світу. Він впроваджується і в Україні. Про складнощі, з якими стикаються актори, та про захопливі ідеї, що втілюють. Далі у сюжеті. Ой, тисячі ідей! Ой, бігаємо, пригаємо, літаємо. Бувало, навіть в Африку на охоту їздили, по океанах плавали. Вода, строїмо, поємо. Ой, все. А більше мені подобається храпіти. Вот. Це моя краща гра. Насправді цей кумедний персонаж приїхав із Польщі. У звичайному житті лікаря-ліхтарика звуть Ян Томаш. 9 років тому, натхнений клоунадою, він приїхав до Дніпропетровська. Тоді разом з двома приятелями і запровадив у місті дитячу сміхотерапію. Згодом друзі поїхали, а Ян лишився на варті здоров'я малих українців. У 2012-му за підтримки благодійного фонду «Помагаємо» створив школу лікарняних клоунів. Наразі в команді 15 активістів. Усі вірять у світлу ідею та потроху навчаються дарувати дітям щасливі емоції. Саме головне, що білий халат особливо асоціюється діткам з якихось процедурами, болем, якимось укольчиком. А от ми приходимо, і халат асоціюється з сміхом і з глупим фантиком. Вот. Лікарі не мають нічого проти. Навпаки, сприймають клоунів як персонал медзакладу. І запевняють, сміхотерапія має вагомий вплив на одужання. Вспомните себе в дитячому віці, коли ви бачили клоуна в цирку, який пускав шарики і розказував, потому что ай-яй-яй, там смеялся, плакал слезами, да, все были рады. Многие дети находятся на лечении здесь в отделении многие месяцы. Кроме того, что они видят серые стены, к ним приходит мечта, которая их развлекает, которая задает загадки. Є спілкування, це дуже позитивно. Працюють клоуни не лише в лікарняних палатах, але щотижня відвідують усі відділення. Наприклад, протягом минулого року за плечима волонтерів близько 200 візитів до лікарень. Утім, робочі 3 години на день, 5 днів на тиждень не дозволяють охопити всі заклади. Тому керівництво клоунської школи планує збільшити колектив і плекає надію облаштувати власну тренінгову залу. Звісно, нам завжди мечталося, щоб мати своє студіо. Ну і от така можливість получилась. Но для нас дуже важливо мати такий хороший толстий ковролін, на котором ми можемо без бутинок ходити, упражнятися, ложитися на полу, робити упражнення, які нам потрібно, повісити дзеркало, яке теж потрібно при упражненнях, костюмах і гримі. Наша мечта, ми сподіваємося, що виконається. Наразі спільнота лікарняних клоунів знайшла приміщення для власної школи. Це вільна половина гуманітарного складу для біженців із зони АТО. Але тренуватися тут неможливо. Слизька підлога, відсутність косметичного ремонту і необхідного облаштування заважає навчати молодь. Допомогти волонтерам лікувати дітей усмішкою можете і ви. Розвиток лікарняної клоунади в Дніпропетровську залежить від участі небайдужих. Усі необхідні реквізити просто зараз на ваших екранах. Також телефонуйте до нашої редакції. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.